Вітаю, у Києві 20-та. В ефірі подробиці про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталія Білиш. Кулаки парламентаризму. У Верховній Раді укотре побилися депутати. Що не поділили слуги народу? Брудні наміри. Хто у Черкасах зливає на чистоти у Дніпро просто на міському узбережжі? І чому чиновники вмивають руки? Злодії не в законі. Чи можна їм протистояти і зупинити бум викрадень машин? Курс уліво. Чому американський журнал «Тайм» обрав людиною року екоактивістку Грету Тунберг? І хто незадоволений цим вибором? Години тому на згарищі Одеського коледжу знайшли ще одне тіло. Таким чином, кількість загиблих зросла до 13. Ще троє досі вважаються зниклими безвісти. Тим часом, сьогодні суд обирав запобіжний захід директорці Одеського коледжу. Прокуратура підозрює жінку у службовій недбалості. Яке рішення ухвалили, дізнаємося від наших кореспондентів. На лаві підсудних Любов Кочерга, директорка державного коледжу, де минулої середи сталася страшна пожежа. У залі суду 65-річній жінці стало зле, її викликали швидку. А представник прокуратури розповідає, керівництво навчального закладу підозрюють у службовій недбалості, що призвела до тяжких наслідків. Максимальне покарання за цією статтею – 5 років позбавлення волі. Відповідно до правил, які регулюють додержання пожежної безпеки учбових закладів, встановлено, що саме директор цих закладів, керівник, повинен забезпечити їх дотримання у учбових закладів. Тому ми вважаємо, що саме Кочерга, вона належним чином виконувала службові обов'язки, чи несумлінне ставлення до них. Сама Любов Кочерга погоджується, у коледжі не було автоматичної протипожежної сигналізації. Але зазначає, що кілька років тому вказувала на це чиновника Міністерства освіти та науки, якому підпорядкований виш. Казала про необхідність виділити гроші на її придбання, але відповіді так і не отримала. В 17-му году, коли случилась Вікторія, було багато писем від всіх інстанцій об обладнанні сигналізації. Я сразу же написала письмо у міністерство. Не було мені положительних відповідей. Прокуратура клопотала про запобіжний захід для директорки в вигляді цілодобового домашнього арешту і звільнення з посади. Мовляв, це необхідно, оскільки вона може впливати на свідків і знищувати документи. І суд клопотання задовольнив. Тим часом держава почала надавати допомогу постраждалим у пожежі. Сьогодні на сесії депутати Одеської облради виділили з бюджету по 120 тисяч гривень сім'ям загиблих, а постраждалим – від 20 до 80 тисяч. Подібне рішення ухвалила й Одеська міська рада. Ми на сьогодні на сесії не проводили ніяких ні виступлень, ні розборів цього пожежі. Все це буде перенесено на 20 число, на очередну сесію Одеського обласного совєту. І на цій сесії ми тоді проведемо всі розбирательства. Ми будемо дуже тщательно розбирати і приглашати і представителей МВС, для того, щоб розуміти, як будуть ці слідства, і представителей МЧС, можливо, його главу, і, скоріше всього, представителей і зама адміністрації курируючого, який відповідає конкретно за пожежну безпеку в учебних заведеннях. На згарищі тим часом не зупиняються роботи, рятувальники розбирають завали. Слідство розглядає три версії причин займання – несправність електричного обладнання, необережне поводження з вогнем і навмисний підпал. Марина Григорян, Костянтин Редін, В'ячеслав Нікіфоров, подробиці телеканалу «Інтер», Одеса. Про одеську трагедію говорили сьогодні і в уряді. Сім'ям загиблих і постраждалих виплатять допомогу. Загалом на ліквідацію наслідків пожежі планують витратити 4 мільйони гривень. Які ще рішення ухвалили на засіданні Кабміну? Про це у сюжеті. По 200 тисяч гривень родинам загиблих і по 50 тисяч постраждалим. Таку допомогу отримують жертви трагедії в Одесі. Звичайно, недостатня сума для того, щоб якимось чином там компенсувати чи там зарадити горю цих людей, але там те, що держава сьогодні може собі дозволити, ми виділяємо для того, щоб цих людей допомогти і їм підтримати. Так само ми зараз контролюємо, щоб всім тим, кому необхідна допомога, вона була надана на місці, там в Одесі, в тому числі медична допомога, необхідне забезпечення там
їжею, теплом. А ще в уряді оголосили про старт першого етапу проєкту «Держава у смартфоні». У мобільному додатку «Дія» стануть доступними електронні посвідчення водія і техпаспорти на авто. Уряд оголосив набір охочих випробувати цю бета-версію. Можливість використовувати електронні водійські посвідчення та електронний технічний паспорт вже реально офлайн в житті за допомогою додатку. І також буде можливість через месенджери спілкуватися вже з державою, задавати питання, отримувати більш сучасними засобами. Це перший крок. Ми працюємо паралельно над наступними вже послугами, електронними документами. І ми вважаємо, що саме ця перша послуга, така використання таких документів, дозволить нам отримати мільйони користувачів серед українців. Говорили в уряді і про соціальні питання. У Кабміні затвердили нові стандарти гарячої води. Зміни торкнуться і колективних споживачів, і тих, хто має індивідуальні теплові пункти. Тож гаряча вода повинна бути температури не нижчої за 50 градусів за Цельсієм і не вищою за 75, а для колективних споживачів не нижчою за 55 градусів. В багатоквартирному будинку реально споживач може отримувати послугу як до квартири, тобто квартира – теплопостачальне підприємство, так і мешканці будинку можуть прийняти рішення про те, що вони будуть колективним виступати споживачем і придбавати цю послугу на вході в будинок за будинковим засобом обліку. Якщо ж температура води буде нижчою, споживач має право оскаржити цифри в платіжках і перерахувати суми за тарифами холодного водопостачання. Ксенія Барвіненко, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал Інтер. Кінець епохи бідності. Міністру економіки Милованову нарахували майже 250 000 гривень премії. Відповідний документ опублікував у мережі Z-депутат Олександр Дубінський. Лист датований 4 грудня, адресований урядові. Якщо Кабмін погодиться, Милованов за місяць отримає 271 тисячу гривень. Наші журналісти хотіли дізнатися думку прем'єр-міністра Олексія Гончарука про такий заробіток міністра економіки, але очільник уряду заявив, що новину почув лише вранці, а самого документа не бачив, тому рекордну премію не коментує. Я вже сьогодні зранку почув цю інформацію, мені відповідні документи не надходили, да, тому я буду коментувати, коли в мене будуть відповідні документи. А ви зараз в нього не питали напряму? Ми ще не спілкувалися з ним там за останні години-дві для того, щоб про це детальніше поговорити. Ще раз, я прошу вас на цьому не спекулювати. Коли будуть там відповідні документальні підтвердження, я це обов'язково прокоментую. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження через бійку у парламенті. Я нагадаю, сьогодні там почубилися слуга народу Андрій Богданець і колишній свободівець Едуард Леонов. Що не поділили народні обранці, про це в матеріалі. Публічна та запекла бійка за участю нових і досвідчених депутатів. Сьогодні після засідання Комітету з агрополітики почубилися народний депутат від «Слуги народу» Андрій Богданець і колишній нардеп від «Свободи» Едуард Леонов. Третім учасником був теж свободівець – депутат Київради Ігор Мірошниченко. Побилися народні обранці через розбіжності в питанні відкриття ринку землі. І хоча це не перша бійка за участю народних обранців із складу монобільшості, та цей інцидент уперше зафіксували на відео. На відміну від минулих сутичок, законотворці у цього разу сил учасники не шкодували. Гамселили один одного від душі. Пізніше колеги Андрія Богданця повідомили про госпіталізацію однопартійця з підозрою на струс мозку. «Слуги народу» вже назвали цей випадок спробою зірвати законотворчий процес у Верховній Раді. Доки народні обранці б'ються у парламенті, у столиці відбувається мирний захід. Він об'єднує політичних лідерок жінок і спрямований на генерацію мирних ініціатив з усього світу. Що обговорювали на події та хто був серед запрошених, розкаже Юлія Жешко. Політики, громадські діячі, активісти, волонтери і представники міжнародної спільноти. Усі вони сьогодні разом. Місце зустрічі – Конгресно-виставковий центр «Парковий». Саме тут відбувся захід, ініційований чи не найвпливовішими жінками України – «Київ Глобал Саміт».
Это первая дискуссионная площадка, где женщины организовали такую работу, чтобы путем диалога, компромисса, толерантности мы находили совместное решение. И здесь сегодня собрались те люди, которые единогласно понимают, что путем дипломатии, реализация Мінська, ми можемо прийти к міру. Хоча саміт організували жінки, не обійшлося і без чоловіків. Серед гостей – перший президент України та представники парламентських фракцій. За словами політиків, жінки уже кілька років займають вагому позицію у мирному процесі. Це є про що говорити сьогодні вже як узагальнення, як абсолютно конкретні речі, яких досягли жінки України в боротьбі за мир. Вот эти женщины, они собрались 5 лет назад, когда была еще активная фаза военного конфликта, с благородной целью повернуть страну к миру. И вот за 5 лет они прошли очень тяжелый, но очень важный для страны путь. И в том, что сегодня страна поворачивается к миру, это большая заслуга женщин. Они ездили по городам, ездили в серые зоны, у них были провокации, они подвергались опасности. И все это вот создало им авторитет в обществе, и их стали слышать. Водночас учасники заходу наголошують, Київ Глобал Саміт, як і Національна платформа жінок України, не належить жодним партіям і створена для об'єднання навіть політичних опонентів. Національна платформа «Жінки за мир» стала реальною силою, тобто з одного боку позапартійною силою, а з іншого боку, яка об'єднує не тільки жінок, а в першу чергу жінок, а жінки вже об'єднують, мають можливість об'єднати тих людей, які дійсно виступають за мир. За словами народних депутатів, жінки завжди можуть розраховувати на підтримку чоловіків, особливо якщо йдеться про ініціативи, спрямовані на досягнення миру. Я як голова профільного комітету і сам людина з Донбасу, представляючи воюючий округ, не міг залишитись в стороні з Наталією Королевською. Ми розробили законопроект 2083-Д, який дозволить отримати пенсію всім мешканцям тимчасово окупованих територій. Ми вважаємо, що це дуже правильна ініціатива. Якщо ви бачили, в Раді сьогодні опять бійки, все це, я ні разу не бачив, що на жінському форумі хто-небудь дрався. Поэтому, наверное, все-таки нам надо учиться у женщин. Здесь собрались женщины со всей Украины. И умение собрать всех вместе есть то, что не достает политика. Мужчины, посмотрите на этот пример. А теперь вам должно быть стыдно, нам должно быть стыдно. Я поэтому вынужден был сейчас взять на себя обязательства, увидев, как работают женщины, как работают мужчины, что в нашей партии будет минимум половина женщин. Окрім законодавчих ініціатив, основною темою для дискусії стала нещодавня Паризька зустріч Нормандської четвірки. Оцінки деяких політиків щодо цього дещо розділились, але в одному таки зійшлися. Черговий крок до досягнення миру уже зроблено. Ви знаєте, головне, вона пройшла, це зустріч в нормандському форматі. Я думаю, що це все ж таки крок до миру, крок до нашої перемоги на наших умовах. Наша політична сила, звісно, з самого початку підтримувала мирний шлях завершення конфлікту. Ми дуже раді, що в комюніке, яке було підписано в Парижі, з'явилась фраза вже про і про проведення місцевих виборів на неконтрольованих територіях, і про вірність Мінським угодам. Організатори заходу наголошують, мета саміту не просто дискусія, а пошук нових ідей для подолання соціальної кризи та запобігання можливим конфліктам. І усе це за участю жінок. Юлія Жашко, Вадим Свиридонов, подробиці, телеканал «Інтер». Зустріч на нормандському саміті підтвердила дію Мінських угод. Таку думку висловив голова політради опозиційної платформи «За життя» Віктор Медведчук, оцінюючи підсумок зустрічі глав чотирьох держав. За його словами, пункти комюніке, підписаного у Парижі, передбачають обмін полоненими у термін до 30 днів, імплементацію формули Штайнмайера у закон про особливий статус Донбасу та дія цього закону на постійній основі. Так заявив народний депутат. В чем фальсификация? Дело в том, что в разделе, в котором идет речь о том, что особый статус Донбасса как комплекс должен действовать на постоянной основе, нет упоминания закона. Почему? Потому что речь идет, когда мы говорим об особом статусе Донбасса, не только о законе об особом статусе и то, что сейчас пытается власть его продлить действие, но еще и об изменениях в Конституцию. И поэтому сделано это было умышленно, сузить понятие особого статуса на Донбассе, предусмотренного Минскими соглашениями, до одного закона. Минские соглашения признаны основой, которые должны быть выполнены.
как в части безопасности, так и в части политической. Более того, согласно коммюнике, которое было подписано в Париже по результатам саммита, признано о том, что закон об особом статусе, как и в целом законодательство об особом статусе, должно действовать постоянно. Антимонопольний комітет оштрафував близько півтора десятка регіональних газових компаній на загальну суму майже 300 мільйонів гривень. Там пояснюють, що постачальників покарали за неправомірні нарахування споживачам. Утім, в облгазах запевняють, що робили все за законом, а рішення про штраф називають політичним тиском на бізнес. Докладніше про це в матеріалі. Штраф у 278 мільйонів і перерахування всіх платіжок за минулий рік. Таке рішення в антимонопольному комітеті ухвалили напередодні. Мовляв, оператори газорозподільних мереж неправомірно нарахували плату за приведення газу до стандартних умов. Однак, чи справедливе це рішення? Експерти переконують, облгази все робили в межах закону і відповідно до європейських вимог. Оператори газорозподільних систем довели правомірність своєї позиції у судах. Ці рішення суду набули чинності. Позиція антимонопольного комітету ґрунтується на доводах НКРЕКП, які повністю спростовані судами. Саме висновки НКРЕКП стали підставою для рішення антимонопольного комітету. Однак спершу Нацкомісія повинна була врегулювати структуру платіжок. Утім, за 5 років вона цього так і не зробила. Зате штрафи нараховували стабільно. Нигде в законодательстве нету в полномочиях антимонопольного комитета как бы функций по установлению цены. И вот аналогичная ситуация складывается, собственно, и с облгазами. Да? То есть точно так же неправомерное решение, когда не рассматривается проблема по сути, а решение принимается там в угоду политической конъюнктуре. Вимоги антимонопольного комитета абсолютно незаконні и могут и будут відбиті в вищих судових інстанціях. Друге. На моє глибоке переконання, антимонопольний комітет не там шукає. Потрібно перевіряти таких монополістів, як «Нафтогаз України», який десятки мільярдів гривень кожного року забирає із кишень простих українців. Енергетичним сектором не можна поводитися, як слон у посудній лавці. Треба берегти кожне без винятку робоче місце. Треба приділяти увагу з боку уряду цим системним енергетичним компаніям. У політичному підтексті цього рішення впевнені самі оператори ГРМ. Вважають подібні штрафи тиском на бізнес. Адже в антимонопольному комітеті навіть не вивчили законів. Регіональна газова компанія розцінює такі дії антимонопольного комітету як кричущий прояв тиску чиновників на бізнес. Рішення антимонопольного комітету наносить шкоду всій газовій галузі та унеможливлює запровадження європейських правил функціонування газового ринку. В нинішній ситуації, коли, звісно, от ко всім руководителям там органів влади є претензії зі сторони, так сказати, нового офісу президента, це попытка как бы сохранить своє місце, тому що, так сказати, і знаменит глава антимонопольного комітету известными корупційними скандалами, которые как-то сошли на тормозах, и никто на это не обращал внимания. И с одной стороны, с другой стороны, мы прекрасно помним, что проводилась рейдерская политика со стороны предыдущей власти по отношению к облгазам. До слова, очолює антимонопольний комітет саме ставленець попередньої влади. Рішення МКУ про багатомільйонні штрафи може остаточно зруйнувати газову галузь України. Адже останні 5 років тариф на транспортування блакитного палива залишався незмінним. Фактично, з 2014 року, незалежності від того, як змінювалася ціна на газ, яка регулювалася по постановами уряду, да, 7 гривень, то 60 копійок за доставку залишається, там 6 гривень, а 60 копійок за доставку 8, а 60 копійок за доставку залишається. І це відбувається протягом 5 років. Наслідки цієї ударної п'ятирічки – постійні збитки та зношеність газорозподільної мережі. Технічно непридатних мереж є близько 30%. Фінансування відбувається згідно існуючого тарифу на покриття такого дефіциту в районі 10% від потреби. Так? І це ми сьогодні навіть не зупинили старіння, воно сьогодні активно розвивається. Однак найшвидший розвиток у дефіциті кадрів. Через низький тариф газорозподільні компанії не можуть забезпечити навіть середню зарплатню. Заробітна плата середньо по підприємству складає 8,5 тисяч гривень. При такій заробітній платі в рік пленність висококваліфікованого персоналу складає 18%. В компанії сумарно працює, якщо я не помиляюсь, 40 тисяч людей.
то сьогодні такі штрафи, які там виніс антимонопольний комітет, вони фактично там можуть суттєво вплинути на фінансово-економічний стан компанії, як наслідок можуть бути звільнені людей чи там недовиплата заробітної плати. А в мене питання, куди підуть ці люди? Вони поповнюють трудову міграцію. Рішення антимонопольного комітету оператори газорозподільної системи хочуть оскаржувати в суді. Віктор Волков, Олексій Гребінка, подробиці телеканалу Інтер. Скандали з корупційними зловживаннями у Федерації футболу України набирає обертів. Депутати вимагають від правоохоронців роз'яснити, на якому етапі розслідування кримінальні справи, фігурантом яких є очільник ФФУ Андрій Павелко. Докладніше про це розкажуть мої колеги. 5 кримінальних проваджень – зловживання службовим становищем, розтрата коштів ФІФА та УЄФА. Члени тимчасово слідчої комісії звітують про численні звернення щодо можливих корупційних дій голови Федерації футболу України Андрія Павелка. Одна з найгучніших справ – розкрадання понад мільярда бюджетних коштів при будівництві футбольних полів зі штучним покриттям. Більше 60 з чимось майданчиків, які були профінансовані з бюджету. А на даний час люди пишуть, ну, відкриті звернення про те, що збудовано тільки 3 майданчика. Ці факти, звернення скеровані до Генерального прокурора, я думаю, що 10-15 днів вони проведуть свою перевірку, зберуть інформацію і кримінальних проваджень буде набагато більше. Про корупційні зловживання першими заговорили журналісти. Зокрема, з'ясували, що обладнання для заводу FFU Production з виготовлення штучного покриття закуповували через офшорну компанію з Арабських Еміратів. З наші гроші звернувся безпосередньо до фірми «Політан», яка вказала в письмовій відповіді, що «Політан» не радить звертатись до інших фірм щодо закупівлі обладнання. Навіщо ця фірма, враховуючи те, що її директор Мохамед знає особисто Павелка, і враховуючи те, що закупівля цього обладнання саме через цю фірму дорожча за бюджетні кошти майже на мільйон доларів. Сам очільник федерації на засідання ТСК не приїхав. Направив команду адвокатів та представників федерації. Ті влаштували піар-презентацію. Звинувачення відкидають і просять комісію не зважати на думку громадських активістів. Громадські організації сьогодні... Ми послухали з вами, що є таке, хтось там каже, що 3 майданчики побудовані в Києві. Як це рахувалося? От яким чином? От я не знаю, да? Але задумайте самі, яким чином. Свою позицію активісти все ж аргументували. Стверджують, федерація під керівництвом Павелка використала не одну корупційну схему ще під час проведення тендерів. А будівництво спортмайданчиків затягувало в інтересах окремих політичних сил. 100% предоплата. На якому основанні? Тобто, взагалі, ко всім роботам приступали тільки після 100% предоплати. Другий матеріал – тендер Мінрегіон Буда, який був зроблений під іменно покриття, яке производиться в Мархалівці. Ви теж, думаю, знаєте ту журналістську історію, о том, що в тендері була прописана пресловута кучерявость спеціально під вот это самое производимое покриття, щоб заставити местную власть, заставить государственные органы приобретать именно это покрытие и никакого другого. Все решения по площадкам решались кулуарно. На каждом нашем заседании мы поднимали вопрос. Расскажите, где будут площадки, в каком количестве, с какая будет стоимость. Буквально везде отнекились, вы все узнаете. Слышал от руководителей федерации, в том числе Павелка, что главная задача этих площадок – это выборы БПП на местах. Что эти площадки должны быть под выборы и открывать их должен конкретно на тот период действующий президент Украины. Наступного разу комісія збереться після Нового року. У федерації пообіцяли надати усю необхідну документацію, навіть влаштувати екскурсію на підприємство. Сьогодні ж в окружному адмінсуді столиці слухали справу про декларацію очільника федерації Андрія Павелка. Позов подали активісти-антикорупціонери. Кажуть, у фінзвітах за 2015, 16 та 17 роки глава ФФУ забув задекларувати свої статки. Порушень на сотні мільйонів гривень. Позов суд задовольнив повністю. Тепер Національне агентство з питань запобігання корупції має провести повне і детальне дослідження згаданих декларацій. Даніїл Снісер, Олексій Шматов, подробиці телеканал Інтер. На Луганщині судять осіб, яких підозрюють у вчиненні зухвалого розбійного нападу на підприємство. Зловмисники завдали збитків на мільйони доларів. Сталося це ще у 2013 році, та правопорушників досі не покарано. Чому, з'ясували мої колеги.
Сєвєродонецький Склопластик – унікальне підприємство, єдине в Україні, яке виробляє ось такі надміцні нитки. Їх створюють на основі скловолокна і надалі використовують при виготовленні будівельних матеріалів. Завод з 60-річною історією. Його продукція популярна в багатьох країнах світу. В Україні більше ніхто не випускав скловолокно. Ми були єдиним підприємством, яке займалося виробництвом скловолокна. Та у травні 2013 року підприємство завдали непоправної шкоди. Групи озброєних людей вдерлися на заводську виробничу лінію. Зв'язали охоронців і поцупили устаткування, яке містило коштовний метал – платину. Суму прямих збитків оцінюють понад 4 мільйони доларів. Від цієї втрати підприємство і досі не оговталося. Прекратився повністю випуск волокна, прекратилось дальніше розвиття історичне, як стеклопластика. У нас ми славились випуском стекловолокна. Ну, от такі от негативні наслідки ми маємо зараз. Зловмисників правоохоронці затримали. Це п'ятеро осіб. Утім, минуло вже 6,5 років, а їх і досі судять. Суд першої інстанції грабіжника вдав від 7 до 9 років в'язниці. Втім, відбувши половину терміну в СІЗО, розбійники вийшли з-за ґрат за законом Савченко. Частину вкраденого їм довелося реалізувати. Тепер в суді розглядають апеляцію. Це особо тяжке преступлення. При тому из них там люди ранее некоторые привлекались к уголовной ответственности, причем совершенное с применением огнестрельного оружия. Слава богу, никто серьезно не пострадал, но тем не менее было похищено имущество потерпевшего на очень круглую сумму денег, на очень большую сумму денег. Тому ми вважаємо, що наказання було не зовсім відповідаючи обставинам свого преступлення і личностям. Та на засіданні захист підсудних вимагає ще продовжити розслідування. Тепер четверо адвокатів наполягають, аби слідчі ДБР з'ясували законність дій поліцейських щодо групи підозрюваних. Мовляв, не всі речові докази у цій справі належно досліджені. Суд першої інстанції сослався і на обиск, і на вещественні доказательства, які, з нашої точки зору, фальсифіцірований обиск проведений з порушеннями і так далі. Прокурор та потерпіла сторона впевнена, з боку підсудних процес навмисне гальмується. На цей час це є лише затягуванням процесу. Тому прошу, шановний суд, врахувати це та вважаю, що ми можемо перейти до судового дебату. Втім, дебати так і не відбулися. Суд знову відкладають. Без прийняття рішення до судового розслідування немає можливості закінчити апеляційний перегляд та перейти до судових дебатів. Обстоятельства встановлені судом першої інстанції. Доказательства есть в деле. Другой вопрос, что их оценка, на наш взгляд, дана слишком мягко, они получили незаслуженное наказание. При том, что санкции статьи предусматривают наказание до 15 лет лишения свободы. З Луганської області Єгор Махов, Ігор Овсієнко, подробиці телеканал Інтер. Екологічне лихо. У Черкасах місцеві жителі виявили на міському узбережжі місце незаконного зливання нечистот. Півтора року тому подробиці вже розповідали про цю проблему. Після сюжету неподобство припинилося, та ненадовго. Хто ж забруднює Дніпро, дізнавався Станіслав Кухарчук. Все чорне. Чуєте, ось тільки ковернув, одразу який запах іде відсюди. Сморід від нечистот відчутний навіть у морозну погоду, каже Олег Суденко. Стоки з труби вуличної каналізації потрапляють прямісінько у Дніпро. І місцеві жителі помітили це тільки тоді, коли впав рівень води. А літом не видно, тому що вода підходить ось під самі дерева, і це все вже під водою. Воно прямо зразу все в воду тече. Купаються люди, звісно, і люди, і діти купаються, приходять тут в вихідні, в святкові дні. От. Тут всі... Скільки бруду потрапило у річку, за цей час місцеві жителі навіть не уявляють. Вони у розпачі, адже на узбережжі безліч пляжів і зон відпочинку. Однак схожа ситуація тут уже була. Півтора роки тому ми вже розповідали про незаконний промисловий скид в цьому районі. У березні 2018 року з цієї самої ливневої каналізації теж текли нечистоти. Тоді екологи, відібравши проби води, з'ясували, у ній були присутні домішки риби та жирів. Ймовірніше за все, врізалось в ливневку якесь підприємство, розташованих на території колишнього консервного заводу. Після виходу нашого сюжету скиди припинились, але от винуватців так і не знайшли. Цього разу екологічна інспекція теж відреагувала. Запевняє, проби води відібрали, факт скиду зафіксували і шукають винуватців. Однак минулого разу довести причетність підприємства до несанкціонованої врізки у вуличну каналізацію не змогли. Та й займатися цим мав би балансоутримувач мережі. Так як дані випуски знаходяться на балансі комунального підприємства,
Вони повинні забезпечувати належну експлуатацію даних випусків. Ми здійснюємо тільки нагляд, контроль за поверхневою водою. Ми можемо провести відповідні розрахунки в разі перевищень і передати на поліцію, щоб вони встановили. Комунальники ж лише розводять руками, мовляв, на узбережжя виведені 14 подібних ливневок. І на кожній з них є десятки незаконних підключень. Проконтролювати і знайти їх власників для балансу утримувача нереально. Тому вирішили проблему іншим чином. Самим дієвим, ну, моя така думка, було прийнято рішення будівництво локальних очисних споруд на витоках. Очисні споруди платникам податків обійдуться в десятки мільйонів гривень. На їх будівництво місто проситиме гроші в держави. Відповідне звернення вже підготували. Поки ж нечистоти продовжують текти у Дніпро. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал Інтер, Черкаси. У США журнал «Тайм» обрав людину року. Хто переміг? Про це після реклами. Дочекайтеся. Епідемія автокрадіжок. Від початку року в Україні поцупили понад 4 тисячі машин. Як зупинити злодіїв і чи можливо повернути вкрадений транспортний засіб? Про це Жанна Дучак. Ось один із викрадачів. Тут моя машина стоїть. Спершу він підійшов і певний час довше щось стояв і біля водійської дверки. На цьому відео Юліана Антонюк востаннє бачила свою машину. Її викрили вночі з двору. Троє невідомих намагалися відкрити двері, а коли їм це не вдалося, через заднє скло пробралися всередину. В загальному їм це зайняло 20 хвилин, це досить довго. Завели вони дуже швидко машину. Тобто це їм треба було до хвилини часу насправді. Тойоту 2016 року в повній комплектації жінка придбала 1,5 року тому. І саме на цю марку попит серед викрадачів, кажуть поліцейські. Тому що автомобілі японського виробництва не обладнані досить серйозними системами захисту. Переважно відкривають замок, а далі вже діє техніки. Є пристрої, які підшивають ключ, він невеликий, він як мобільний телефон. Має USB-роз'єм. Тільки цього року на Прикарпатті викрили майже 70 машин. Більшість знайшли, звітують поліцейські. Кажуть, шанси зростають, якщо пошук починати у перші 2-3 доби після зникнення. Юліанину автівку шукають уже третій місяць. Автомобілі через рік і через два знаходяться. Тобто тут такого якби надії втрачати не варто, тому що ми працюємо, ми не зупинилися. Камери відеоспостереження зафіксували, як Тойота на шаленій швидкості покинула місто ще увечері викрадення. Наступного дня авто бачили у Волинській області. І після того моменту вона не засвітилася. Більше інформації я ніколи не знала. Яку інформацію знала на другий день, по суті, я її знаю дотепер. На крадених машинах у 70% випадків перебувають номери кузова. Продають або вивозять за кордон. Тож постраждалим автовласникам доводиться розраховувати на пильність і порядність покупців вживаних транспортних засобів. Оксана Григорєва, Жанна Дучак, Зіновій Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Івано-Франківськ. Кримінальна Америка. Шестеро людей загинули внаслідок перестрілки в американському штаті Нью-Джерсі. Справжня бійня розгорнулася, коли поліція спробувала затримати двох підозрюваних. Подробиці у сюжеті. Стрілянина сколихнула Джерсі-Сіті напередодні по обіді. Двоє зловмисників припаркували викрадений фургон біля супермаркету кошерних товарів поблизу школи та синагоги. Вийшли з рушницями з машини і прицільно відкрили вогонь по крамниці. Перешкодити їм намагалися двоє поліцейських, які патрулювали неподалік. Зловмисники забарикадувалися в магазині і почали відстрілюватися. Поліція оточила будівлю. Місто відразу направили додаткові підрозділи правоохоронців і бійців спецпідрозділів. Район перекрили. Усі школи в Джерсі зачинили. Зловмисники стріляли в кожного перехожого. Перестрілка тривала 4 години. Кульових поранень зазнали двоє офіцерів поліції. Один з них помер, другому влучили в плече. Ще двом офіцерам надають медичну допомогу через незначні травми. Усередині будівлі ще є жертви. Хочу сказати, що місцева поліція впоралася феноменально. Сьогодні у них був надзвичайно складний день. Окрім поліцейського, загинуло троє цивільних. Вони були в крамниці. Усередині мертвими знайшли і обох зловмисників. Це чоловік і жінка. Ще троє людей поранені. Триває розслідування і поки що жодних ознак, що скоєне було терактом, немає. Але ми перевіряємо цю версію.
Згодом в поліції уточнили, напад не був терактом. Але чому зловмисники атакували саме цю крамницю – невідомо. Їхні особи не розкривають. Свої співчуття загиблим висловив у Твіттері президент США Дональд Трамп. Щорічно в Америці від вогнепальних поранень гине кілька десятків тисяч людей. Минулого тижня стрілянина сталася на військово-морській базі у Флориді. Троє людей загинуло. Вогонь відкрив 21-річний офіцер із Саудівської Аравії, який відбував трирічне навчання у США. Після цього Пентагон на невизначений термін зупинив цю програму для всіх саудівських військовиків. Ірина Іванова, подробиці, телеканал Інтер. Дорогу молодим уряд Фінляндії очолила наймолодша прем'єрка у світі Санна Марін. Їй лише 34 роки. Про плани молодої соціал-демократки та її заяви щодо України розкаже Тетяна Логунова. 99 голосів за, 70 проти, і уряд Фінляндії очолила наймолодша прем'єрка у світі. Парламент країни затвердив призначення Санни Марін на цю посаду. Парламент поінформує президента республіки про результати голосування. Засідання завершено. Соціал-демократка Санна Марін очолить коаліцію з 5 партій. Причому лідери усіх політичних сил, що увійшли до урядового союзу, теж жінки. І двоє з них ще молодші чи за прем'єрку. Фіни вже охрестили цю коаліцію жіночою п'ятіркою. Тішуся, що матимемо таку молоду прем'єрку. Це крок у правильному напрямку. Добре, що старше покоління дає дорогу молодим. Молодь – це наше майбутнє. Санні Марін 34 роки, останні 10 вона в політиці. Одразу після закінчення університету її було обрано до міської ради Тампере. Потім вона стала депутатом парламенту. Ще пізніше очолила Міністерство транспорту і зв'язку. Росла в одностатевій родині, виховує маленьку доньку, дуже активна в соціальних мережах і не думає від них відмовлятися. Що стосується соціальних мереж, то я передусім людина, хоч і прем'єрка. Не змінюватиму своєї поведінки. Звісно, буде обережнішою у висловлюваннях, бо їх трактуватиму як позицію уряду. Але я залишаюся звичайною людиною. Перший візит Санни Марін буде до Брюсселю. Завтра вона братиме участь у саміті лідерів ЄС. Ця поїздка не прохідна, адже саме зараз у Євросоюзі головує Фінляндія. Будемо активними в Європейському Союзі і глобально. Цей тиждень буде напруженим. Хочу відвідати Брюссель і познайомитися з європейськими колегами. Рада, що Фінляндія привернула міжнародну увагу. Це можливість розповісти, якою є Фінляндія і її жителі. Заяв щодо України Санна Марін поки що не робила. Утім, соціал-демократи, яких вона представляє, не раз наполягали на виконанні Мінських угод і засуджували загарбання Криму. Як довго Санна Марін пробуде наймолодшою очільницею уряду в світі, поки що невідомо. Все залежить від перебігу коаліційних переговорів у Австрії. Там, найімовірніше, уряд знову очолить канцлер Себастьян Курц, якому, нагадаю, 33 роки. Тетяна Логунова, Павло Лисенко, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Останні намагання отримати прихильність виборців у Великій Британії прем'єр-міністр навіть спробував себе у кіно. У якого романтичного героя перетворився Борис Джонсон і чи допоможуть йому акторські здібності вийти гідно із найбільшого скандалу цієї передвиборчої кампанії, розповість Світлана Чернецька. Вона у Лондоні. Це знаменита сцена освідчення в коханні з фільму «Реальна любов». Для британців ця стрічка – один із символів Різдва. Її обов'язково показують по телебаченню 25 грудня. Прем'єр-міністр вирішив скористатися народною любов'ю до фільму і переробив цю сцену на свій лад. Творчі здібності Бориса Джонсона оцінили в соцмережах. Але цей ролик не зміг затьмарити останню халепу, в яку вскочив прем'єр. Журналіст телеканалу ITV намагався показати йому фотографію 4-річного хворого хлопчика, який лежить на підлозі, бо в лікарні не знайшлося ліжка. Але прем'єр не зважав на спроби репортера і продовжував говорити перед виборчими слоганами. Ви відмовилися дивитися на фото, забрали мій телефон і поклали його собі в кишеню.
Врешті Джонсон все-таки глянув на фото і вибачився перед батьками хлопчика. Утім, його дивна реакція обурила опонентів. Зокрема, Джеремі Корбін заявив, що прем'єр просто-напросто не переймається такими випадками. Випадок із хлопчиком, якого лікували на підлозі, на жаль, не поодинокі у нашій країні. Не вистачає ліжок, не вистачає медсестер, не вистачає лікарів і не вистачає грошей для нашої системи охорони здоров'я. Це ганебно. Проблеми у сфері охорони здоров'я – одна з найбільших претензій Джеремі Корбіна до уряду консерваторів. Тож останніми днями перед виборами він не дає вщухнути цьому скандалу. А ще головний суперник прем'єра теж вдався до незвичного методу агітації. Він записав відео, у якому зачитує жорстокі коментарі на свою адресу. Я б'юсь об заклад, що Джеремі Корбін з нетерпінням чекає на завершення цих виборів, адже він знову зможе носити свою комуністичну шапку. А що таке комуністична шапка? Я ношу картуза. З усіх начебто жорстоких коментарів цей був чи не єдиним неоднозначним, бо натякав на прихильність Корбіна комуністичним ідеям. Решта показувала його у доволі вигідному світлі. Утім, принаймні, лідер опозиції спробував новий формат агітації. Експерименти із політичною рекламою тривають. У Британії немає так званого «дня тиші» напередодні голосування. Тож сьогодні у політиків останній шанс знайти правильні слова, щоб завоювати прихильність виборців. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, Британське бюро телеканалу «Інтер». Перемога, в якій багато політики. Американський журнал «Тайм» обрав людиною року шведську екоактивістку Грету Тунберг. Чому рішення видання називають суперечливим і хто ще претендував на звання, розкаже Дмитро Анопченко. Звання, яке давали зіркам, президентам і самому Папі Римському, зараз присудили 15-річній шведській дівчині, екологічній активістці. Її повне ім'я – Грета Тінтін Елеонора Ерман Тунберг. Та преса зває її просто – Грета. Вона і сама так представляється. Хтось її обожнює, хтось категорично не сприймає. Свою хворобу – синдром Аспергера, коли людина бачить це чорно-білим, без компромісів, без контрастів. Вона вважає подарунком долі і висловлюється теж максимально категорично. Та як ви насмілюєтеся? Ви вкрали мої мрії, моє дитинство зі своїми порожніми словами. І це мені ще пощастило. Грету журнал обрав із сотень претендентів, але тут усе не так просто. Людину року впливовий американський журнал «Тайм» обирає ще із далекого 1927-го. І опинитися на грудневі фінальній обкладинці видання – це і дійсно, без перебільшення, велика честь. І зірки, і політики, і навіть сам Дональд Трамп тримають в рамці на стіні номер того року, коли вони були переможцями. Інтригу тримали до останнього, повідомляючи лише дрібниці. І обговорення прізвищ головних кандидатів постійно викликало і критику, і роздратування. Сперше, із тисячів людей обрали 10 претендентів. Їхні імена американські канали у прямому ефірі оголошували. На першу десятку подивіться тут. Ось вони на екрані. Від Грети Тунберг, кліматичної активістки, до Дональда Трампа, автора скарги на нього, Ненсі Пелосі, Руді Джуліані та навіть протестувальників у Гонконзі. І це запитання почали повторювати ще активніше, коли замість 10 претендентів з'явилася п'ятірка фіналістів. У ній знову Трамп. Він одного разу, 2016-го, вже був переможцем і тричі номінантом. Його головний критик і ініціатор імпічменту, спікер Нижньої палати Ненсі Пелосі, працівник розвідки, ім'я якого не розголошують, і який дав старт розслідуванню української справи, написавши скаргу після розмови Трампа і Зеленського, все та ж Грета. А ще претендент на звання не одна людина, а всі ті, хто вийшов на протести в Гонконзі. І тут варто пояснити, чому навколо традиційного, здавалося б, конкурсу саме цього року так багато емоцій. Все через імпічмент. Адже в цій ситуації обрати Дональда Трампа – це його в політичному конфлікті підтримати. Обрати Пелосі чи скаржника – це стати на бік демократів. А журнал «Всі 90 років», скільки премія існує, намагався бути аполітичним. Адже в сучасній Америці стати на чийсь бік означає миттєво половину аудиторії втратити. Неофіційно кажуть, дуже багато голосів і серед експертів онлайн було за невідомого скаржника. Але вибір непростий. І він між тим, щоб уперше в історії, хай навіть ненавмисно, все ж таки підтримати когось, або, уникаючи конфліктів, обрати людиною року особу нейтральну. І у підсумку перемогли політична доцільність і шведська дівчинка Грета. І таким чином хоча б нікого у Сполучених Штатах не образили. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер».
Не забудь привітати. У Києві розпочалися навчання помічників Святого Миколая. Це волонтери, які мають принести святковий настрій гостинці у сім'ї, де є діти з інвалідністю, які самі не можуть відвідати новорічних заходів. Більше розкаже Олена Логінова. Ці юні хлопці та дівчата – майбутні помічники Святого Миколая. Вони готуються стати справжніми чарівниками для дітей з інвалідністю та функціональними обмеженнями. Волонтери понесуть часточку тепла, радості і веселого спілкування дітям просто додому. Поліна – волонтерка, опановує спеціальність соціального працівника. Каже, хоче навчитися правильно поводитися з дітками і дарувати їм відчуття новорічного дива. Я попитаюсь максимально розположити чоловіка к собі, ну, дитину, і попитаюсь зробити так, щоб йому було комфортно сам. Навчатися і зроблю так, щоб, точніше, попитаюсь зробити так, щоб от дати йому той кусок щастя, який йому так не вистачає. Помічників Святого Миколая готують дорослі фахівці. Вчать особливостям спілкування, як правильно входити у сім'ю, де є маломобільні діти і ті, які можуть мати вади слуху та зору. Зустріч волонтерів із дітьми триватиме близько 10 хвилин. Перший крок – познайомитися з родиною, потім привітати і дати солодкий гостинець. Це є надзвичайно важливим і от основна мета – це запалити дитячі очі, щоб вони горіли і щоб до них свято також прийшло додому. Любов – соціальний педагог. Працює з дітлахами з функціональними обмеженнями вже 22 роки. Каже, вчить волонтерів ставитися до них як до рівних. Саме це створить атмосферу довіри і щирості у спілкуванні. Для наших волонтерів це дуже важливо, коли вони будуть знати, як підійти до цієї дитини, як з нею заговорити, да? Чому навчити. Як... Тому що волонтери – це ті ж самі діти, але ж вони на рівні. Вони якби майже однолітки з нашими дітьми, і кожна дитина набагато краще сприйме свого однолітка, розумієте, чим дорослу там людину. Після навчання близько 90 помічників Святого Миколая об'єднаються у групи і відвідуватимуть дітей у всіх районах Києва. Розпочнуть роботи 19 грудня зі святкової ходи. Протягом 7 днів чарівники принесуть радість новорічних свят у 200 сімей. Олена Логінова, Віталій Коваленко, подробиці, телеканал «Інтер». Це всі новини на сьогодні. Приємного вечора. Побачимось завтра.